Стародвинне слов'янське свято цими вихідними відзначили в Україні. Ніч на Івана Купала з давніх давен вважалася наймістичнішою у році. Дівчата спускають на воду вінки, співають та шукають свою другу половинку, щоб удвох стрибнути на щастя через вогнище. Як святкували кияни, бачила Магда Кривов'яз. Один з основних атрибутів свята – власноруч сплетений вінок. В ньому немає випадкових квіток, кожна має сакральне значення. По повір'ю, треба було зібрати 12 трав. І кожна трава щось значила. Барвінок міг бути, і м'ята, і чорнобривці. Ті квіти, які зараз цвітуть, ромашки, і лугові квіти, і материнка. Полин від злих духів, наприклад. Зверобій теж захищає від злих духів. Вінки дівчата спускають на воду. За легендою, якщо ж він не потоне, дівчина обов'язково цьогоріч вийде заміж. Хлопці ж, в свою чергу, мають придивлятися до дівчат, аби потім виловити потрібний вінок. Хлопець потім пірнав за цим віночком, приносив цього вінка дівчині. Це говорили про те, що він її симпатизує, і, можливо, цього року він прийшле до її господи сватів. Наши предки в этот праздник пускали и на что-то надеялись, и мы вот ради этого сюда пришли. Також у цю ніч здавна жінки збирали різні трави та шукали у лісі квітку папороті. Бабусі та дідусі казали, що все відкривається, небо відкривається, і тому вони набираються сили. Один з обов'язкових обрядів свята – танці та купальські співи довкола марени. Дівчата, аби позбавитися всього лихого та набратися сил, заплітали стрічки на спеціальному дереві. Після літнього сонцестояння, коли сонце гуляє, танцює, так іще говорять, все набралося щедроти, все набралося сили, вогню набралося. І коли дівчата заплітали стрічки на це дерево, вони від дерева набралися сили. Потім мали дерево, це вже пусте, як то кажуть, потопити. Цих традицій дотримуються і дотепер. Саме містична атмосфера і приваблює щороку на святкування тисячі українців. От подивіться, ми донечці вишивали сорочечку цілих 2 місяці спеціально для свята Івана Купала. Традиційно свято завершується спалюванням купайла та стрибками через вогнище, аби очиститися та перевірити своє кохання на міцність. Магда Кривяз, Василь Мінавщиков, новини, телеканал Інтер.